Всім привіт! Ви дивитеся Лемко співи. І сьогодні в нас в гостях вже добре відомий співак, актор, телеведучий Дмитро Хвостенко. Телеведучий номер 1 за версією його мами. Це дуже важливо, це, напевно, найважливіший рейтинг. Так, скажи, Дмитре, чи доводилося тобі в твоїй співочій кар'єрі звертатись до лемківської пісні? Так, Наталю, тому що ти мені вчора позвонили і сказали, що у нас сьогодні будуть зйомки. Так. І я цілий вечір звертався до лемківської пісні. Насправді це жарти. А раніше, коли я ще був малим, і ми їздили з центром творчості, яким я там займався, ми подорожували по Польщі і співали багато польських лемківських пісень. Кедмі прийшла карта, під облачком. І серед них було ще багато, яких я зараз просто не можу згадати, ті найвідомі, що пам'ятаю. Ти можеш нам щось наспівати, можливо? Звичайно. Давай. Під облачком ябір похилений, сидить на нім пташек примілений. Слухай, мила, як той пташек співа, вже з любові ніч добра не бива. Вже з любові ніч добра не бива. Браво! Ну так, бачу, пісні запам'яталися, але ми тут збираємося і їздимо в авто, щоб вивчити нові пісні. Кожного разу беремо якусь мало знайому нам пісню і вивчаємо і співаємо. Тому, Наталю, що в нас сьогодні буде? Так, в нас сьогодні така пісня «Повідали нам'я». Ну, давайте попробуємо, заспіваємо. Давайте. Повідали нам я, гей, же я зробив яня, а я зробив дівча, гей, на хлопців фраїрча. Не буду спал дома, гей, бо ніколи слома. Піду до дівчини, гей, може буде дома. Як не буде дома, гей, то буде в стодолі. Не буду спал дома, гей, на голій соломі. Зеленем посіяв, гей, зеленем і зійшло. Яким дівча любив, гей, таке зам'я пішло. Дружба яси дружба, капелюха нема. Часи щас змінили, гей, а й люди з нима. Часи щас змінили, гей, люди постаріли, а нами керує, гей, як вітер задує. Мої младі часи, гей, не зазнали краси. Мої младі літа, гей, не зазнали світа. Мої младі літа, гей, не зазнали світа. О, так це вулиця, так? Дивіться, як гарно. Та, нарешті ми прийшли на вулицю Лемківську. Хто не знає, у Львові є така вулиця в районі Підзамча. Я не знав, до речі. Я думав, Ти тут тільки будеш знати. Палац Хоткевича є. А, до речі, ця вулиця появляється на мапах Львова у 1946 році. Після Другої світової війни тоді змінили назви дуже багатьох вулиць. І це, до речі, якраз період, коли до Львова переселяється багато лемків. Відповідно, ця тема лемків, вона була так на слуху. І фактично лемки заслужили на свою вулицю у Львові. Гарно, бо чесно, я думала, що це вулиця там з якихось 90-х років, коли вже В наші 46-му лемки році, а вибороли. що посприяло тому, чому вони переселялись до Львова? Це була насильна депортація, тобто це не було така Саме до Львова, так? добровільна. Ну, в українську УРСР, так? Ага. Тобто українську З Польщі, радянську так? Україну. Це фактично є територія сучасної Польщі, але якби це українські етнічні землі вважаються.
І тому ми сьогодні пропонуємо зробити невеличку вікторину на знання Лемківського краю. Ну давайте, перевіримо ваші знання. А, це мене? Твої знання. Так, ми тобі задаватимемо питання. Ну, основне, що потрібно робити, це відповідати правда чи неправда. Чи дія. Це буде якийсь факт Правда чи не? про лемків, цікавий факт, так, і треба відповісти, чи це правда, чи неправда, а ми Давайте. вже потім будемо коментувати. Отже, перший Який є приз? факт, що приз це є участь з нами в нашій телепередачі. Класна розпередача. Дякуємо. Отже, перше запитання буде слово лемки. Так. Походить від слова лемніш, тобто такий сільськогосподарський пристрій, яким наші предки обробляли землю, і звідси походить назва, цей термін лемки. Ні, неправда. Це неправда, тому що лемки... Юху! Так, право. Перше питання вдали, значить дуже добрий початок. Взагалі-то походить від слова лем, дуже часто вживається у лемківській мові, розмові. О, я у бачу, в тебе є. лемківських- Бачиш? Так, у лемківських піснях, і воно означає тільки, лише. Угу. Лем, угу. Так. Так, друге запитання. Значить, лемки були першовідкривачами Америки, так? Так, я правильно? Ну, тобто перші, хто звідси поїхав в Америку. Ну, я думаю, це правда. Тому що... І це правда, так. Так, це правда, бо саме із Тому що я знаю відповіді, ти мені всі розказала перед передачею. Правда, тому що я їх не знала. Так, значить, вже два, супер. Добре. Наступне. Третє питання полягає в тому, що лемки створили свою республіку. Я Навіть дві. Дві республіки. Не знаю, напевно ні. Власне, це звучить неймовірно, але так. Тобто була проголошена Західно-Лемківська республіка і Східно-Лемківська республіка. То, відповідно, в селі Команча і околицях, і також в селі Флоринка і околицях. Це відбулося у 1918 році, коли у Львові був листопадовий зрив, і лемки, відповідно, як українці, відреагували на нього, тобто взявши владу в свої руки. На жаль, вони проіснували недовго, але це ж факт зафіксований. Лемки мали дві свої республіки. І останнє запитання, так, це буде останнє. Крайні. Крайнє запитання, це є те, що лемки також проживають на Донбасі. І... Ну, тобто, якась певна кількість там, Якась навіть кількість двоє. лемків, так, навіть такі Ну, звичайно, це організовані може бути спільноти, правда. організовані Це може спільноти бути- лемківські села є на Донбасі, правда? Чи Це не може бути неправдою. правда? Ти змінив думку в останній момент. Це неправда. Неправда. Насправді це правда. Ми трошки казали, що 2-2. що доля лемків, ті, які проживали на території Лемківщини в межах сучасної Польщі, досить трагічна. Їх переселяли, насильницько переселяли. Комусь пощастило потрапити ближче до кордону Львівської області, Тернопільсько-Франківську, там зараз найбільше лемків проживає. Але були такі, які їхали на Донеччину. Ну, це так, як ми їх переселили в Дніпропетровську область, так само тут когось переселили в Так, Донецьк. багато з них потім кілька наступних років повернулися, приїхали ближче сюди до Львова, так, але частково ще Ну, є блін, лемківські це ж було села. логічно. Давайте ще логічно. якесь одне запитання, давайте, щоб ми все, точно Щоб я точно знали. програв. Добре, значить, в нас 2-2, тому ще одне бонусне запитання. Назви, будь ласка, 3 лемків, відомих лемків, Ну, дуже про відомо. яких ти знаєш. Ну, Надзвичайно. може бути дуже відомим в вузькому колі, це теж дуже добре. Тоді я Богдан, Микола і Наталя. Браво. Ти назвав дуже це відомих ви. лемків. Це ви. Дуже відомих лемків, молодець. Твоя перемога. Твоя перемога. Дякую, Дмитро. Я думаю, ти сьогодні дізнався багато про лемків. Не тільки про те, що у Львові існує вулиця Лемківська, а і багато чого іншого. Я правда? дізнався і буду нести в світ, де я тільки не буду, історію про лемків, про те, як ми з вами знімали, як ми з вами гуляли по цій прекрасній вулиці Лемківській, 14, біля палацу Хоткевича. І будеш співати Лемківські пісні. пісні.